Чемпіон проти чемпіона. У сьомому турі вищого дивізіону з пляжного футболу Ліги «Київська Русь» центральний матч звів двох чемпіонів. Чинний переможець сезону 2014-го Дніпропетровський «Вибір» грав проти чемпіона України 2013 року команди «Артур Мьюзік», який належить фавориту першим рахунок у зустрічі, відкрив «Вибір». Проте ще у першому періоді футболісти «Артур Мьюзік» не лише його зрівняли, а й вийшли за голами вперед. Другу 12-ти хвилинку можна теж занести в актив столичної команди. Надійна оборона та ще два голи зміцнили перевагу господарів піщаного майданчика. Вирішальний період дещо пожвавив інтригу зустрічі. Вибір тиснув, однак воротар Артур Мьюзік та капітан збірної України Віталій Сидоренко змушував щоразу зітхати трибуни. В підсумку протистояння чемпіонів табло зафіксувало рахунок 5-2 та сьому поспіль перемогу киян. Виталий Сидоренко провел блестящий матч, мне кажется, это вратарь сборной Украины, и несмотря на то, что уже не молод он, как говорится, уже там 34 года Виталию, но играет он блестяще, я уверен, еще много пользы принесет и команде «Артур Мьюзик», и сборной Украины. Ну и вообще вся команда «Артур Мьюзик» сегодня провела блестящий матч, и играющий тренер «Артур Мьюзик» Алексей Зубенко классно сыграл.